темно-темно ніченько, десь трапився хлопок. Білгородській області він полякав дівок. І всі вони тікають, бо вже щось десь там горить. І ніхто нічого не знає, у всіх руки догори. Руки вгору, everybody, крикніть, хто це все зробив. Ми не знаємо, вище руки догори. Руки вгору, everybody, бо у нас новий рубіж. Це не повітряна тривога. Це Залужний мутить двіж. Залужний мутить двіж. Дискотека. Двіж. Дискотека. Двіж. Дискотека. Двіж. В темно-темно ніченько, десь там поруч з Брянськом, трапився хлопочок і вже дими гігантські. Також ще щось сталося десь там поруч із Ростовом. Чутно десь хлопочок в нічку над аеродромом. Руки вгору, everybody, крикніть, хто це все зробив. Ми не знаємо, вище руки догори. Руки вгору, everybody, бо у нас новий рубіж. Це не повітряна тривога. Це Залужний мутить двіж. Залужний мутить двіж. Дискотека. Двіж. Дискотека. Двіж. Дискотека. Двіж. В темно-темно ніченьку у чорнім-чорнім морі десь підплив кораблик, ну і трапилося горе. Бо кораблика послали, ну а він утік хитрун. Десь ховався він у морі, та його знайшов Нептун. Як одна Москва тонула, то і друга вже згорить. Бо Залужний пай.